They never lose hope when everything's cold and fighting's near. It's deep in their bones, they'll run into smoke when the fire is clear. Маєте подобно з вами вітати на другій великій ледь не пропускає з трибуна на вітер зустрічі Іван Вишений, йому допомагає Олексій Дівчин. Третій на хронометражі Ігор Дорош. І не будемо давати хвилю, як будуть класаю вирішити. Які ж ці хвилинки, але кумир. Чимало моментів, однак справа було забито. Спробую без трішечки подріпати на противника. Правда, якщо першим заб'є, я міг хірати в старті гри вирішили. Потривожити суперника, швидкі гри не вдали забити. Корпус Хіреш невдало захищається. Вітру заключна атака. Питаємося на заключну 15 хвилинку другого матчу нашого вечора між командами. Доглядає позачного прибуття. Більшою мірою марнош не складається. Одна гра вже в нас відбулася. Знаємо, що на першому таймі штурм здолався за рядом 5-2. Останній вечора також визначити сильніше. Подача на Івана Губченка. Той промуває. Галицький дуже нещений. Цей матч не просто так просив статус центрального, але десь по самому малюнку гри та розвитку подій. Відрізнявся суттєво від цього ходу ціну своєї Ленко, і де на Владислава Лавіна. Захищається Ленко, просто в собі м'яч прострілив Юрій Галицький у ближньому велику торбу годі. Відчуття зовсім інше, що просто клуби хочуть дограти цю зустріч. Ковань не переграє каравана, однак це вже бот у цьому поєдинку. Все надто прогнозовано, Ленько, удар з лету, от саме у ворота, Караван. Передача назад, Василь Коваль. Рухається вперед, непогано опісник з п'ятою, та від трубки. Спробує забити третій м'яч самі, Волстай. Повертається спільнота на гостину, Караван. Вийшов надто далеко, творить опісник, пробуває, однак не перегоряє. Спливає, передача. Прийшла, удар від Ленько. Чудово, це закрила атака. Ми її, хто робить те, що не є. Кожен переможець.
сама захасіка. Теж хотів відзначити, що зараз Лесі може поставити крапку. Зіка, ще одна спроба. Ай, на Кирила Шокарева. У того немає так багато сил, рикошет. Вадим.